На Благовіщення сотні містян пройшли вулицями Мукачева хресною ходою. Почалася вона із храму Зіслання Святого Духа і до собору Успіння Пресвятої Богородиці. Упродовж маршруту віряни робили 14 зупинок стацій, під час яких роздумовували над стражданнями Ісуса Христа. Все це показує те, що ми маємо свою частку в тому Христі Ісуса, що ми не просто Йому співчуваємо, але в якійсь мірі ми з Ним співстраждаємо. Це учить нас також приймати хрест нашого життя, Його полюбити. Тому що це в житті не так легко – прийняти хворобу, прийняти трудні обставини, які ми маємо. Владика Ніл каже, в цей момент люди єдналися у молитві та роздумовували про безмірну любов. Кожен має якісь болі, якісь хвороби, якісь труднощі. Багато молодих сімей розбиті, тому що мусять працювати на заробітках. І в цю хресну молитву хресної дороги входить теж молитва за цих людей. І за Україну, і за наших воїнів. Ми завжди намагаємося, щоб ця хресна хода обіймала, скажімо, всі верстви нашої країни, яка, ми віримо, іде до кращого життя. Також віряни впродовж молитовної ходьби розмірковували над проблемами сучасної людини та просили про прояв милосердя у Всевишнього. На хресну дорогу ходимо з самого початку, всією сім'єю це обов'язково. З самого початку це коли тільки була перша хресна дорога і дотепер. А що нам це дає? Ну, я думаю, що дає, як і для багатьох християн, це віру в те, віру в Воскресіння. Переживаємо разом із Ісусом Христом всі його муки, страждання, коли він помер за нас на хресті, співстраждаємо з ним. Молимося, дає нам силу витерпіти, простити ближнього, всіх, кого нас обідає, всім прощати, бо нас простили.